Близько. Електрична енергія займає близько 5% структури тарифів, заробітна плата близько 7%, і решта інше – це сплата водоканалу, поточні ремонти, модернізації, заробітна, ну, та інші податки – це близько 5%. А спалювання сміття, якщо таке буде, колись там буде у нас цей завод, я сподіваюся, то наскільки це, як це вплине на тарифи? Ну, якщо робити це за європейськими стандартами, за нашими розрахунками, це може призвести насамперед, що дуже важливо, до припинення зростання тарифів. Більш того, до зниження тарифів там на 25-30%. Це якщо казати тільки про виключно цей захід. Якщо застосувати низку інших заходів, то ми можемо сміливо там стверджувати, що знову ж таки, зрозумійте, некоректно казати лише про тарифи, треба казати про зменшення споживання і зниження тарифів. Ми можемо казати, що там розмір платежів може зменшитись відсотків на 60. Можна?